Христу, всечесний отче капелане, Світлана Васильовна, Олександру Борисовичу, представники влади районної, місцевої, депутати обласної ради, дорогі медики наші і всі присутні. Найперше хочу привітати медиків з цим міжнародним всесвітнім днем лікаря. Бо лікарня – це не тільки стіни, не тільки обладнання, а в першу чергу це люди, це фахівці, це медики, які не тільки можуть надавати якісні послуги і надають їх, а які роблять людей здоровими. Насправді це основна функція, з якою ви справляєтесь. Не лише надавати послуги, не лише полегшувати, а робити людей здоровими. І я вас вітаю сьогодні з цим днем. Наступне, вітаю всіх долинян і мешканців нашої громади з відкриттям нового відділення. І найперше тут приходять на думку слова подяки. Подяки найперше президенту України Володимиру Зеленського, в рамках програми якого, програми «Велике будівництво», відбувається відкриття цього відділення. І робиться багато речей в країні. І вже згадували ми про будівництво доріг, і будуть інші кроки. І тут величезна подяка. Також подяка всім структурам влади виконавчої. І Світлані Васильовні, і Олександру Борисовичу, який дуже опікувався цим проєктом, і іншими проєктами, і тими проблемними питаннями, які в нас були, ви пам'ятаєте, пов'язані із пожежею. Олександру Борисовичу, щиро вам дякую від себе, від усієї громади. Я надіюся, що ми спільно, разом з вами, зможемо відновити той корпус, також відновити відділення ковідне, отримати цей пакет. Досить гостро стоїть питання, воно стоїть також на сесії нашій. Тому я сподіваюся на цю нашу співпрацю і в подальшому центральної влади, влади обласної, підтримку району. Це дуже важливо. Вітаю вас усіх і нас усіх з цим святом, з відкриттям. Всім найперше міцного здоров'я, пережити непрості часи, набратися сили, терпіння. Сьогодні така приємна подія, і набратися якогось позитиву. Вітаю всіх, всього-всього доброго.